Моє суб'єктивне ставлення до кількох підходів до логування на останніх проєктах, де я працював у серві. Мене звати Олексій Руденко. На серві я працюю вже трохи більше 2 років, і в мене було 2 проєкти. В одному логів було там трошки поменше, і ми юзали дуже цікаву third-party library, думаю, з якою ви теж могли вже працювати. І на другому проєкті логування має це дуже вагому частину проєкту, і про це потрошки далі. Олексію, вибачте, переб'ю, але ми бачимо оцей презентер мод, а не презентацію повністю. О, вибачте. Зараз. Цікаво. Microsoft PowerPoint, презентація. І зараз? Так, і зараз. А, ладно. Значить, щось не зробили у Microsoft. Добре. І зробимо так. Так, краще? Так, супер. І так, по-перше, про логування. Ну, звісно, що я не буду питати, хто їм користувався, тому що користувалися їм усі, і кожна, мабуть, Hello World програмка у будь-якій мові програмування починається саме з точки входу та якогось логу. І все, що можна сказати про Android Utils Log, мені дуже сподобалось його опис на офіційному сайті Android Developers. Це API for sending log output. Це все. Тобто, крапка. І такі речі, як, наприклад, насетапити ID-ю, щоб все класно бачити, робити фільтрацію за допомогою реджексів, чому не використовувати логи 1, 2, 3. Цього сьогодні не буде у цій презентації. Та, звісно, як їх робити красивими, це теж можна зробити за декілька рядків. А сьогодні ми роздивимось, які є типи логів та які є декілька підходів, щоб їх правильно та зручно групувати і обробляти у своєму проєкті. Тож, знову ж таки, на офіційному сайті одразу потрапляєш на таку цікаву табличку, яка, може, стосується когось, хто працює з з Android аплікацією на рівні там ОС і так далі, але, думаю, майже всі працюють тільки з цією частинкою, до якої ми звикли. І цими самими методами, тобто і WI. І що саме цікаво, у всіх великих third-party бібліотеках та у офіційному Android Util Logs є метод WTF, але жодного проєкту комерційного не бачив, де б його використовували. Може тому, що більшість людей точно не знаю, як воно правильно переводиться, але про це трошки пізніше. І так. Мені стало цікаво. Останнім часом я майже всюди бачив у там pull request'ах, щоб використовувалися тільки debug і error методи. Тобто я майже не бачив там warning'ів, info. Мені стало цікаво порахувати, скільки ж їх використано у проєктах, де я зараз працюю. І я знайшов все-таки і ворнінги, і інфо десь у легасі модулях, які там 5-7 років тому назад писалися американцями. У багатьох нових частинах це були debug error все ж таки. І зараз розповім, чому така велика цифра debug-логів на другому проєкті. І так,
Я хочу порівняти декілька підходів. Перший – це якщо ми опишемо якийсь свій невеличкий утільний там, клас або якийсь там екстеншн в рапер на котліні, та рішення побільше на прикладі Timber від JakeWharton. Тобто, звісно, можна сказати, що у Wrapper можна обернути все, що завгодно, будь-яку бібліотеку, але це просто як приклад, з чого взагалі можна почати. І, звісно, перше, що можу сказати, що якщо тільки створюю якийсь проєкт, над яким я знаю, що буду працювати довше 2 днів, тобто, там, не знаю, місяць, півроку чи набагато більше, то, звісно, одразу створюю якийсь модуль чи утиліту для роботи з логами, тому що це дуже зручно, і зараз буде декілька прикладів чому. І почнемо з деяких складнощів, які бувають з цим пов'язані. Перше, це коли маленький та зручний врапер описується там розробником за декілька хвилин, там на швидку руку можна сказати. І дуже часто бачу, коли саме таким чином, тобто debug info, у нас ідуть тільки з меседжами, а чомусь ексепшен ми можемо докинути тільки у Error log, що не зовсім правильно, тому що ми можемо побачити знову-таки в Тімбері чи в лог-утілі Android SDK, що, в принципі, exception, ну, не exception, throwable, а можна покласти у будь-який лог, це може бути і warning, і verbose, і info, тому що level, куди кладеться цей line, не повинен взагалі якось зв'язуватися, чи є в ньому exception, чи ні. І я думаю, що багато людей, які працювали, наприклад, з Navigation, з Navgraph'ом, з Jetpack'у, розуміють, що там exception'и летять там часто і постійно, і, наприклад, навіть не треба їх підсвічувати як error, а можна просто там якийсь інфо покласти і все, щоб можна було продивитися трошки пізніше. Тому із-за таких речей, коли там, один девелопер описав, і це може бути навіть дев не з вашої команди, і він одразу не створив можливість повноцінно описувати якийсь лог з ексепшеном, з якимись там форматуваннями, то це може призвести до того, що ви просто звикнете увесь час там меседжі класти тільки в дебаг, а ексепшени тільки там в ерор. Тому таке одразу треба виправляти. І навпаки, проєкт, на якому я зараз працюю, логер – це не просто модуль, а він навіть винесений у бібліотечку, тобто у нас є така сама сьорт-паті, але не опенсорсна, а наша внутрішня, і вона використовується на усіх проєктах компанії. І спочатку з'явився, скажу одразу, це дуже-дуже схоже на Timber від Wharton, але така своя імплементація. Якщо спочатку з'явився багато років тому там просто логер, потім там, ну, звісно, абстрактний якийсь клас, додавали там для логкату щось, то потім це виросло, як ви можете побачити, у цілий проект з купою тестів, деплоєм там на свій якийсь сервіс, де лежить бібліотечка і все таке інше. Тобто це може перерости в серйозний проект, хоча ця компанія не заробляє на логах, це треба тільки для девелоперів. І зараз покажу, чому. Сама аплікація є системна, тобто її не можна просто заранити з ID, там, натиснувши play і дебажити. Тобто її можна тільки зібрати, поставити і потім дивитися у логах, а що там
взагалі коїться. І тому багато методів у source коді виглядає саме ось так. Тобто у нас щось засетапилось, у нас if пішов туди. І тому логів збирається дуже багато, і їх потім там треба довго сортувати, щоб продивитися взагалі. Ось, але мені завжди подобається рішення, можна сказати, щось середнє і комбіноване. Наприклад, коли вже маленького врапера не вистачає, тому що якщо ми почнемо ставити у ньому якісь там фічі-флаги, що це dev, а це debug, а це stage, якийсь там build, а тут ми в крашлітику ходимо, а тут не ходимо, то у нас буде там величезне полотно на декілька сот строк з різних флагів, яке ще й, мабуть, тестувати потрібно буде. А якщо використовувати підхід не зовсім самописної бібліотеки, а, наприклад, того ж Timber, то ми можемо використовувати вже з коробки всі його фічі, такі як додавати дуже зручно ці, як вони тут називаються, трі для логування, і одразу описувати дуже зручно різні дерева для різних станів аплікації. І, тобто, одразу, наприклад, скажу, що не просто так тут описано реліз репортінг, це одно дерево, а краш репортінг це зовсім інше, тому що, наприклад, краш репортінг треба не тільки у релізних білдах, а й у білдах для QA він теж може знадобитися, білди для якогось внутрішнього тестування у компанії. Тобто краще, як показала практика, всюди додавати краш репортінг, тому що у когось щось там зникло, крашнуло, і ніхто не зможе потім розказати, а як це і де взагалі шукати. Тому такий підхід до інкапсуляції саме логіки, яка повинна існувати в якомусь типу білдів, мені дуже сподобалось. А далі це у Timber є описаний lint, який, якщо ви будете намагатися використовувати якийсь інший тип логування, як, наприклад, у TLogs, то вам одразу IDEшка скаже, що щось тут не так. І в мене, знову ж таки, на останньому проєкті була невеличка історія, коли я тільки прийшов на проєкт, розставив декілька логів, це були звичайні там лог, дебаг. І один з них забув, він потрапив до піару, до девелопу, і до мене потім прийшли там дуже сеньорні розробники, американці, і сказали, що, будь ласка, більше так ніколи не роби, це там security issue, все таке, там користуйся тільки так. І я змінював на внутрішню бібліотечку. Але так вийшло, що просто не додивився, бо я, може, не знав про неї у той час. Тому такі штуки, як лінти для логів, якщо у вас є своє велике рішення, або ви користуєтесь Timber'ом, це дуже зручна штука. Особливо, якщо у вас на проєкті 40 Android-розробників. І ще декілька цікавих історій, які були пов'язані з логами на декількох останніх проєктах. Це, по-перше, куди ми їх можемо збирати. Тобто, звичайно, що просто виводити логка – це вже не цікаво, у нас вже не просто Hello World аплікація. Тож, наприклад, у останньому проєкті це було просто запис у файл, а у попередньому це був запис у базу даних. І тим паче я можу сказати, що це було навіть там дві чи три таблички з різними типами логів, і вони тоді складалися там, можна сказати, роками, якщо у когось аплікація стояла там багато років.
І було декілька кейсів, коли людина намагалася написати у helpdesk, і треба було докласти, витягнути усі логи, і у неї декілька разів не получалось, не виходило зробити це звернення. І потім ми подивилися, що файл логів, який вислався до helpdesk-у, важив щось 40 мегабайт, і у ньому були щось близько 200-250 тисяч строк логів за останні 4 роки. Ну, тобто, коли все ж таки збираєте, агрегуєте, обробляєте, і звичайно, що коли кудись відсилаєте, дуже рекомендую ставити якісь ліміти. Наприклад, у цьому кейсі я поставив ліміт, що у файлі ми повинні відсилати тільки останні там 10 тисяч лайнів і все. І, в принципі, цього вистачило. Тому що коли ми тестуємо на своїх девайсах і постійно там видаляємо білд та ставимо, то, звісно, у нас не збирається за 4 роки, але такі кейси теж є. І, як я на початку казав, якщо навіть у вас якийсь проєкт, там, не знаю, на декілька екранів, то треба робити якийсь свій невеличкий врапер, але якщо це проєкт на роки, то дуже рекомендую все ж таки виносити це як мінімум у зручний модуль для того, щоб інкапсулювати повністю там всю логіку та навіть, наприклад, там не білдати деякі там серпаті крешлітики для дебаг білдів і все це одразу наконфігурувати, щоб потім це ніде не змішувалось з бізнес-логікою самої аплікації. Тому у модуля було велика бібліотечка, все круто. І, мабуть, дуже прискорився, тому що, в принципі, на сьогодні в мене все.